Поки що хочу спробувати все ж таки пройти тут. І так, я тут уже був. Спробуємо ще раз. Все. Спробуємо ще раз. Ау. Ще раз, ще раз, ще раз. Бітний бій, бітний бій, бітний бій. Розгортай внизу, бо ми привласнили цей шум. Моя власність жирний звук, що має якісно висоту. Його доскочу, десь ви були, я вас не чув. Мені кажуть, я дурний, життя дурне, слухай дурню.